Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 23 червня в середу. Спекотно в Україні до 35 градусів, мінлива хмарність і мало хмарно. Без опадів. На заході України і в Закарпатті до 34 місцями. Небо буде ясним з самого ранку, ввечері затягнуться хмарами. У північних областях плюс 32. Протягом усього дня буде триматись хмарна погода без опадів. У південних областях від 25 до 31. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. В східних областях 31-35. Увесь день триматиметься хмарна погода. В центральних областях до 31 градуси. Зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. 23 червня в Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів в столиці України плюс 21, вночі і вдень 33. В Харкові 23 червня в середу весь день утримається хмарна з проясненнями погода. Опадів не буде, 23 градуси тепла вночі і плюс 32 вдень. Вітер східний слабкий. В Харківській області в середу до самого вечора буде триматись похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар від 23 до 34 протягом доби. Погоду в цей день передбачали по диму від вогнища. Якщо він піднімається стовпом, на ясну погоду стелиться по землі до негоди. Якщо на Тимофія засуха, то в цей день добра не чекай. За місячним календарем найсильніший і потужний день місяця. Він визнаний одним із найщасливіших. Вдалий для старту будь-якої важливої справи. Підвищена робоча активність в цей день дуже корисна. Психіка в цей період перевантажена, можливі перепади настрою. Якщо у вас поганий настрій, займіться спортом. Забезпечте собі хороше фізичне навантаження. Скиньте стрес. Це допоможе правильному руху енергії і піде вам на користь. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.